вітання. Сьогодні зупинимось на огляді автоген наступного випуску. Це у нас вийшла Татра 613, номер 160. Зараз ми його розпакуємо і подивимося. Ну, давайте дивитись. Машинка на підставці. Це в цьому випуску перша в цій серії машин. Тому що мені здається, що ця машина не з серії Автолегенд, не з російської, а з польської або чеської. Тому що на всіх фотографіях цієї серії, навіть на офіційному сайті, ця моделька чорного кольору. А тут вона темно-синій, синій колір. Тому я так думаю, що вона з польської серії швидше за все. Ну що, давайте дивитися. Тобто Татра 613. 1:43 Made in PRC. Пише. Так, дно пророблене погано, основне тут якийсь мотор був цим видно, і все. Гарно зроблені колісні диски, мені подобаються. Такий узор мають гарні. Так, спереду фари зроблені окремими деталями, видно. Ось так, номер є. Протитуманні фари відлиті разом з бампером. Повороти намальовані. Вони відлиті з корпусом намальовані просто фарбою позначені. Ззаду сигнали, стопи зафарбовані, бампер окремою деталлю. Ось така на вигляд гарна машинка, тільки цікаво, чому вона синього кольору. Ось так. Тут навіть видно, коробка не така, як все. Така жовта, достої бірочки, що все вирізається. І тут напис на болгарській мові, румунській. І там хорватська. І ще якась тих, чи чеська, чи якась мова ще одна, і все. То я так роблю висновок, що зроблена для тих країн, або Чехія, або Польща, або Словакія. Ось таке. Зараз ще подивимося коротко журнальчик, що там намальовано у нас, що пише. Татра 613, номер 160.
Ну і тут всюди на фотографіях вона чорного кольору. Татри випускали, тут пише, в 60-х роках почали випускати. Це якийсь взірець дослідницький, він не виходив. Він тільки в музеї один екземпляр є. Це також прототип ще. Такі були машини, ті Татри. Це також прототип. Колись міліція наша їздила на Татрах, ось фотографія. Правда, я такого не пам'ятаю, можливо, в нас їх тут не було, десь в Росії, в Москві, можливо. Ось такі були машини Татри. Тут їхні параметри машини. Довжина 5 метрів 25 сантиметрів, висота 1,44 метра. Ось так, спортивні якісь, пожежні, швидкі. Так, наступний випуск має бути АРО-243. Що ж, дякую вам. До наступних зустрічей.